Росіяни вночі гатили ракетами по Запоріжжю. За даними ОВА, метою ворога було руйнування промислової та енергетичної інфраструктури обласного центру. Як наслідок, зайнялася пожежа. Її оперативно згасили наші рятувальники. Жертв та постраждалих немає. Також прильоти фіксували в селі однієї з громад Запорізького району. Внаслідок потрапляння майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де знаходились усі необхідні служби. Люди не постраждали. На місці триває розбір завалів. Росіяни усю ніч били по Нікопольському району з важкої артилерії. Під ворожий вогонь потрапив Нікополь і територія Марганецької громади. Випустили по них майже 40 снарядів. Масштаби руйнувань з'ясовуються. На зараз без постраждалих, без поранених, інформацію ще уточнюють. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Окупанти пізно ввечері вдарили по Чугуївському району на Харківщині. Ворожа ракета поціла у житлову п'ятиповерхівку. Внаслідок обстрілу частково зруйновані квартири на останньому поверсі будинку. Про це повідомив Суспільному речник облуправління ДСНС Євген Василенко. Рятувальникам відомо про одну поранену жінку. Нині працівники ДСНС оглядають зруйновані квартири. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 19 ударів по районах зосередження ворога, а також 3 по зенітно-ракетних комплексам росіян. Окрім того, підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 4 пункти управління, район зосередження особового складу та ОВТ, а також 5 інших важливих об'єктів окупантів. На тимчасово зайнятій території Херсонської області ворог посилив фільтраційні заходи. Зокрема, на пропускних пунктах на в'їзд та виїзд з міста Генічеськ окупанти перевіряють всі транспортні засоби, документи та телефони місцевих жителів. На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим співробітники військових комісаріатів проводять підготовку до чергової хвилі мобілізації. За наявною інформацією, в місті Керч проводяться звірки даних військовозобов'язаних осіб на державних підприємствах. РНБО просить законодавчо заборонити роботу УПЦ МП в Україні. На черговому засіданні Рада нацбезпеки розглянула численні факти зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з країною-агресоркою. Про це розповів президент у вечірньому зверненні. РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій та всім органам, до компетенції яких відносяться питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України і застосувати персональні санкції. Прізвища будуть оприлюднені невдовзі. Відповідь на запуск десятків балістичних ракет. Адміністрація Байдена оголосила про санкції проти 3 північнокорейських чиновників. Держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що обмеження ввели, аби перешкодити північнокорейському режиму в його здатності, цитую, просувати свої незаконні програми балістичних ракет та зброї масового знищення. Всі 3 чиновники, які опинилися під санкціями, мають прямий зв'язок із незаконною програмою Північної Кореї зі створення таких ракет, сказав Блінкен. За його словами, запуск Пхеньяном безпрецедентної кількості балістичного озброєння в цьому році створює серйозні ризики для безпеки регіону і всього світу.